Так, всім привіт. Сьогодні хочу зробити такий експеримент. Взяв англійську фару від Ford Transit, яка в мене валяється, можна сказати, і вставив в них лампи Decker H4. Ось такі лампи. Я сьогодні просто поставив на Renault Kangoo, і вони видають 6000 люксів, в принципі, дуже непогане світло вийшло. Вирішив спробувати в свою фару. У мене Ford, хто там давно дивиться мій канал, Ford Transit є. І світло до сих пір я ще не зробив собі. Я продав свої фари з Q5 лінзами квадратними, і так в мене машина ця стоїть з галогенками. Тобто я хочу ще раз впевнитися в тому, що лінзи – це найкращий варіант світла. От я вставив декери, поміряв світло, воно покращилось в 3 рази, порівняно з лампою Osram, ну, стандартна Osram 64-193. От, тепер я візьму лінзу Ameya Z3S, обзор у мене вже є на неї на каналі, і подивимось на вулиці, і зараз дощ іде, я, звісно, далеко ходити не буду, і от посвітимо в дворі у мене, і подивимось різницю. Так, от у нас світить наша фара. Це мені хтось там вже наярює вайбер. Можливо, сирена. Знову москалі прокляті ракети пускають. Так, підключаємо лінзу Ameya Z3S. Так, ну що ж, будемо порівнювати. Значить, ось це видає на відстані 3 метра 5000 люксів, оце видає 9000 люксів, ну це по-перше. По-друге, от ширина, наскільки більше світла, отака велика стіна у мене тут є, ось світло у нас від LED-лампи, це англієць, він ось так світить, але я зроблю ось так, буде європеєць. Так, і ось лінза. Тобто більш холодне світло, тобто декер непогано світять, вони більш таким теплим яким-то відтінком. Ну і ось так подивимось вдалечінь. 30 кадрів в секунду відео йде. Ось так у нас світить фара. Це метрів 20 у нас тут. І ось так у нас світить лінза. Ось я на землю трошки посвічу. На кущі, на забор. Тепер фара. Тобто на землі вроді би і світла і вистачає. Тобто реально ось у нас світить фара, LED-лампа. Тепер лінза. Це одночіп. Це не топова лінза, звичайно. Але світло дуже рівномірне. І зараз оце ліпаше дощ. Це вже промокріло тут. Ось це у нас LED лампа. Ось це у нас лінза. І ще раз LED лампа. От у нас лінза. Але ціна не для всіх підходить, звичайно. Але ви отримуєте реальне світло. Ширину, рівномірність. Без провалів якихось. У вас все дорожнє полотно рівномірно підсвічується. На ледах ось така петрушка. Я думаю, тут коментарі якісь вже не мають сенсу. На цьому все. Вибір за вами. Що ви виберете? Ось оце чи ось оце? Ну, звичайна ціна. Для багатьох в наш час це вирішуючий фактор – це ціна. Але знайте, що трошки більше грошей додати, може і не трошки, але ви отримаєте світло вночі. Ну, якось так. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, до нових відео. Всім пока.
Так, і ще один момент хочу показати. Якщо хтось там сумнівається, стан фари, ось фара. Да, вона нагліється, але вона в гарному стані всередині. Снаружі вона зовні трошки така почухана, але в цілому в неї відбивач там в дуже гарному стані. Цю лампу, декер я вставляв от в цю фару і такий провів тест. Тому що ніхто не казав, що там фара вбита якась в поганому стані чи ще щось таке. Все чесно.